Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. Всесвітній день боротьби зі СНІДом щорічно відзначається у всьому світі 1 грудня. Цей день став одним із найважливіших міжнародних дат, пов'язаних з питанням охорони здоров'я та однією з ключових можливостей підвищення інформованості, пам'яті загиблих від хвороби і можливості відзначити такі досягнення, як розширення доступу до лікування та заходів з профілактики. Сьогодні детальніше про цю хворобу, її профілактику, виявлення та лікування будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати нас у студії лікарка-інфекціоністка вищої категорії Катерина Булашенко. Катерино, я вас вітаю. Почнемо з того, що дамо визначення, що таке взагалі ВІЛ та СНІД та у чому все ж таки їх відмінність. Ну, ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини, який вражає клітини імунної системи, і він вражає їх поступово. І на протязі десь близько 80 років ВІЛ сам з рахунок того, що вражає імунну систему, він призводить до СНІДу. СНІД, як ми знаємо, це синдром набутого імунодефіциту, тобто це комплекс різних захворювань, можливі такі захворювання інфекційні, вірусні, туберкульоз, одні це такі з найголовніших, пухлини, тобто це комплекс таких уже захворювань СНІД, а ВІЛ це якби передумова, передумова. А буває так, що у людини є ВІЛ, вона ВІЛ-інфікована, а до СНІДу це не призводить? Тобто вона залишається ВІЛ-інфікованою, але СНІДом не хворіє? На даний час так, це можливо, тому що існує в нашій, не тільки в нашій, а в усьому світі існує така так названа АРТ-терапія. Хворі наші у нас спостерігаються на диспансерному обліку і пожиттєво приймають препарати АРТ. А які існують найпопулярніші міфи про ВІЛ та СНІД? Чи є серед цих міфів правда? Є основні міфи, це є такі, що ВІЛ-інфекція може передаватись через поцілунки, через слину або ж якісь рвотні маси. Тобто так, це один із перших міфів, тому що ВІЛ-інфекція так не передається. Вона навіть рукостискання так не передають ВІЛ-інфекцію хворі. Інший, другий міф – це побутовий шлях передачі ВІЛ-інфекції. Тобто, якщо людина в побуті використовують один і той же посуд в приготуванні, або ж можуть користуватися туалетом, ванною, басейнами, якщо десь буде їх посіщати, то це теж неможливо так заразитись. Навіть людина, яка готує їжу ВІЛ-інфікована, якщо вона теж не заражає ніяким чином інших людей. Також міф – це якщо передаються комахами або ж тваринами. Тобто тварини та комахи, вони ніяк не можуть передавати ВІЛ-інфекцію, вони не являються переносчиками. Є деякі, вважають, що анальний секс або ж оральний, що так ВІЛ-інфекція не передається. Це вже міф, тому що так, це основні шляхи передачі ВІЛ-інфекції. Тобто людські різні рідини, такі як сперма, кров, різні рідини піхви, тобто тут один із самих головних шляхів передачі. Також міф про те, що якщо жінка ВІЛ-інфікована, вона свою дитину не заразить. Це міф, тому що ВІЛ-інфіковані жінки заражають своїх дітей, якщо вони не приймають терапію, про яку я говорила раніше. Якщо ж жінки приймають АРТ-терапію, то у них здорові дітки. Навіть якщо пара ВІЛ-інфікованих, вони приймають терапію, то у них народжуються здорові діти. Також таким жінкам, які ВІЛ-інфіковані, навіть якщо вони приймають АРТ-терапію, вони не рекомендовано їм вигодовувати дитину грудним молоком, тому що так можна заразити дитину.
народжують такі жінки, в нас є такі аналізи, на які ми при спостереженні ми набираємо вірусна нагрузка та клітки імунної системи CD4. То якщо вірусна нагрузка не визначається у наших пацієнтів, навіть жінки можуть народжувати діточок своїх природнім своїм статевим шляхом через пологові, скажімо так, шляхи. А якщо, звісно, ВІЛ-інфекція жінка вже узнає пізно, їй все одно призначають терапію, але із-за того, що не вспіла ще вірусна нагрузка знизитись, то такі жінки кесарево розтин. А якщо вже ми от поговорили про шляхи зараження, які вони взагалі існують, основні шляхи зараження ВІЛ та СНІД-інфекцією? Основні шляхи зараження, як я вже й сказала, це статевим шляхом передається ВІЛ-інфекція. Це найголовніший. Також треба бути обережним, коли якби можна ще до міфів, що в салонах краси не можна заразитись. Тобто це міф, тому що особливо за зараз, в принципі, у нас намагаються в салонах і всюди використовувати одноразові матеріали, там голки і інше. Але якщо є такі салони, в які використовують, то потрібно слідкувати за тим, щоб вони були стерилізовані. Тобто при вас відкривали крафт-пакети, які виймаються зі стерилізатора, або ж використовували одноразові інструменти. Тобто кров, як я говорила, вже біологічні рідини, і від мами до дитини – це найосновніші шляхи передачі ВІЛ-інфекції. А чи можна якось самостійно, без різних там тестів, виявити ВІЛ-інфекцію? Є якісь симптоми? Взагалі, для початку людина зовнішньо ніяких проявів на людині це не видно. Починають де-то проявлятися які-то вже симптоми, це не раніше, чим, якщо людина не лікується, не раніше, чим через 8-10 років. Тобто починаються симптоми, комплекс захворювань, і виявити можна тільки специфічний є аналіз на виявлення антитіл до ВІЛ-інфекції. Тобто є декілька їх ІФА імуноферментний або швидкі тести. Чи існує якась профілактика цього захворювання? Як захиститися? Захиститися – це тільки використовувати одноразові всі інструменти, коли ти приходиш, щоб про тебе використовували, вести здоровий образ життя, тобто уникати різних таких сумнівних полових контактів, мати одного статевого партнера, тобто якби такого нового нічого немає, і слід зауважити, що взагалі всі СНІД-центри вони закликають, в принципі, навіть якщо у тебе є постійний статевий партнер, ти ж не знаєш, що було до цього у статевого партнера, тому потрібно хоча б хоч раз на рік обстежуватись на ВІЛ-інфекцію. Тому що якби це не складно, хоча б хоч швидкі тести робити. А можна, от якщо ми вже почали говорити за тести, куди саме звертатися у Дніпрі, як діяти, щоб зробити цей тест, щоб перевірити себе на ВІЛ-інфекцію? В Дніпрі, взагалі в усіх містах України та в Дніпрі існують СНІД-центри. В нашому місті є два СНІД-центри. Один – це міський СНІД-центр, інший – це центр з значущих хвороб. Тобто це у нас на базі міський центр 21-ї клінічної лікарні, центр соціально значущих хвороб знаходиться на Ігрені. Також по місту існують кабінети довіри, можна звернутися у кабінети довіри. І на даний момент дуже широко у нас тестують сімейні лікарі. Тобто навіть до сімейного лікаря можна прийти, він зробить
теж швидкі тести. А от на вашій особистій практиці ви можете сказати, як часто взагалі люди звертаються до СНІД-центрів, роблять отакі планові, скажімо так, тести? Тому що дуже багато хто нехтує, скажімо, цим правилом і звертаються вже тоді, коли це досить пізно. Планово, мабуть, такі не дуже багато людей. Як правило, їх вже направляють десь звідкись. Це дуже, звісно, прикро, але є такі, які десь погуляли і прибігають, зразу здають. Тобто є і такі. Чим взагалі відрізняється життя ВІЛ позитивної людини від життя здорової? Правду кажучи, якщо людина, яка ВІЛ-інфікована, стоїть на обліку у нас, приймає регулярно препарати, то її життя зовсім нічим не відрізняється від людини, у якої немає статусу, який не ВІЛ-інфікований. Однак все одно потрібно зауважити, що якби не тільки у ВІЛ-інфікованих, але у всіх людей повинні бути свої предмети для лічної гігієни, такі як бритва, зубна щітка, манікюрні ножиці, таке. Що взагалі говорить статистика? Скільки на сьогодні хворих у світі, в Україні і безпосередньо от у нашому місті, у Дніпрі? Взагалі в світі існує така статистика по ВОЗ в BBC, там кожна четверта людина ВІЛ-інфікована, тобто це 9,4 мільйона людей, які, скажімо так, на даний момент ще не знають про те, що вони ВІЛ-інфіковані, і вони становлять загрозу передачі ВІЛ-інфекції. Україна у нас в Європі, вона якби по ширенню ВІЛ-інфекції одна займає з перших місць. Приблизно на Україні десь більше 10 тисяч людей ВІЛ-інфікованих, з них діточок більше 10 тисяч. Що стосовно в Дніпрі у нас, то ВІЛ-інфікованих у нас 6675, із них 2502 хворих на СНІД. От. А от з приводу ми говоримо, як життя ВІЛ-інфікованої людини відрізняється від життя здорової. А яка продовжуваність життя у людей, у яких виявилось СНІД? У середньому, можливо, є якісь такі цифри? Розуміння такого немає. Якщо вони приймають АРТ-терапію пожиттєво, то вони живуть так, як і ті, у яких немає ВІЛ-інфекції. А можливо, знову ж таки, з вашої особистої практики, люди, які дізнаються про СНІД, як взагалі вони реагують на таку новину, і чи є от якісь, можливо, психологічні поради, як діяти, тому що дійсно для всіх це така страшна назва хвороби. Як люди реагують на це саме психологічно? Звісно, для людини почути такий діагноз – це психологічно важко, але треба розуміти, що на даний момент в світі існує така терапія, яка, якщо вони п'ють, то вже в них нічим не відрізняється від інших життя. Вони можуть і народжувати здорових діточок, навіть пари, у нас багато пар, у яких дискордантні пари, тобто один партнер ВІЛ-інфікований, інший здоровий. Якщо ті партнери, які ВІЛ-інфіковані, вони п'ють терапію і в них не визначається вірусна нагрузка, ніхто ще своїх партнерів не заразив ВІЛ-інфекцією. Перейдемо до того, що сьогодні все ж таки Всесвітній день боротьби зі СНІДом, символом боротьби є червона стрічка. Що означає цей символ? Цей символ придумав один із художників, який Франко Муро. Він наблюдав за сім'єю, яка була в нього жила по сусідству, він бачив, що вони носять жовту стрічку. У цій сім'ї їх дочка була на війні, бо вона воювала в Перській затоці. І вони цю стрічку носили з тою ціллю, щоб як надія на те, що вона повернеться жива та здорова. Також стрічки
зеленого кольору він замітив, носили люди, які в Атланті втратили своїх дітей, їх вбили, то на знак того, що вони сумують, і в них така стрічка була, як іще перевернута літера з латинської букви В. Він це об'єднав і подумав, що непогана була б така стрічка, яка символізувала б підтримку для ВІЛ-інфікованих, та вирішив, що вона буде непогано дивитися, однако їй слід поміняти тільки колір, тобто червоний. Він це запропонував в групі Visual Aids, які погодилися, і такого масового поширення ця стрічка набула на 45-й церемонії 2 червня 2000 року Tony Awards, коли запропонували учасникам надіти стрічки та номінантам, ну, як символ, що це співчуття, підтримка та надія на майбутнє без СНІДу. Ну, з тих пір жодна акція відносно боротьби з ВІЛ-інфекцією, зі СНІДом не обходиться без цієї стрічкою. Що ж, я дякую вам за відповіді на всі наші запитання. Сьогодні говорили про ВІЛ-інфекцію та СНІД. 1 грудня у всьому світі щорічно відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Будьте здорові, бережіть здоров'я себе, своїх близьких. І, що дуже важливо, як ми сьогодні могли зрозуміти, будьте інформовані, тому що це дуже важливо для вас та вашого оточення. Сьогодні про профілактику, виявлення та лікування ВІЛ-інфекції СНІДу говорили разом з лікаркою-інфекціоністкою вищої категорії Катериною Булашенко. Ще раз вам вдячні за прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!